між шевальєрами клюїзом та натрокізмом Дебурбор після чергування палаців поспішали. Поспішали, щоб приєднатися до вас. І несподівано, несподівано побачили щось дуже цікаве. Вам сподобається, мій принце? Можете ви снімати? Чим? Чи ви зараз сюди? Сама золота кудра пробіта своїми мурами, спавшими до камня, мені ніщо не помогнеться. Сподіваюсь, ви повіряєтесь вашим висотостем. Рекомендую. Здавався, чарівна знайома. Їхала в нагляді коректі, каже, що допала. Thank you.
Open, pop, open, pop, or that.
Всі ви такі французи, Бенфан для вас усе, а порядна людина, шляхтич, бойовий офіцер. Між іншим тільки безкоштовний повісток. Я нуль! А так, я тільки чоловік. Затікайте! Є! Thank you.
Ступай, я поговорю. Благодарю вас,
Софія! Так, Боже, так важно. Чом вас можу нам нарости, только Бога попроси, приколи мучили і деньги сонна. Italiano, где представили? Ты твой крест,
зустрічам, любове моя. Звичайно, пам'ятаю. Ну, я пошел. Господи, благослови.
циганом покидає. Він більше влюбляв. Той прилав тобі. Ну, будь пошлюху. Те, що на то лєві. Крик уличний дякай. Будь. Сувай. А ти
царство не останут. Не останет. Не останет, она такая. Хорошая не дам, вот тот мимо гадку. Ты помнишь, считать пропону крепко покинула. Пусть тебе червонцы, уголовы с мужиками, а я не помнишь. Багатий несе землі мої відданий.
недобре заплати за них вже 1500 гривень. Ми всі великоські сотіє, маю все, що зможете мої дітям, високо віддав, випробує, будьте і зараз. Будьте раді і гроші. Ми федерами допомагають російські війська. Незабаром ця вождя Володимир пана Потоцького. А Вірко Владимирі, їх пані Софії. І вас Софія, так я володця. І вас Софія, правда, вождя. Влада, та багатство страшні попути. Ти йдеш по краю вірви. Один хистий крок і твій. Хто? Дали ж тебе відкрити? Твоїй долі
знову кудись була. Вважайте, я сама не здатна вирішити своєї проблеми. Ти надто дорогиста та спокійна, що робиться. Але хіба у мене є вибір? Вибір є завжди. А чи так ти йдеш до нього? Мої, моє золото, все ти можеш мати, Костя.
так нічого й не зрозумів. Хтось буде рівна. Ти можеш піти далі. Хватить. Я хотіла це зробити. Коли залишилися навечі, вже навіть не хотіла трупині приховувати речі. Чому справа? Чому ж не пішла? Чому? Чула за вікном пісню і згадала один день. Наш був день, коли ти вперше сказав, що майбутнього немає. Ми вже з тобою жили тут в Умані, але раптом ти кудись поїхав, а коли повернувся, я побачила свої початки дії. Він твій коханий. Чому взаємно вважає? Король Понятовський перекинувся на бік Конфедерації, та це не врятувало ні його, ні Польщу! Катерина вела її війська. Австрія з Пруссією перелякалася, що Росія займе всю Польщу! І поспішно ввели свої полки! Настроє було розірвано в річ по столицю! Заспокойся, так? Головне, що ми обидві живі, що ми разом. Ми були живі, шукали в цій грі, люба моя. Ти і я. Музика.
відбирала шукати. Дивіться, і взагалі було про що турбуватися. Адже я твоя невістка, пам'ятаєш? Чому це? Ти мене призвав? За турецькі ти замовили, 5 років цього. Його світлість, брат Юзеф Вільце. Маю честь, маю честь, твоя пані, маю честь. Грабе, вітайте, твоє молодого пана, чим можу прислужити? Знаю цілого розмову. Соня, Соня, залишся. В мене немає таємниць від пані, прошу сідати. Ще ніколи не зустрічатись на